Я попрошу вас трішечки докладніше, з більшою кількістю подробиць, звісно, тих, які можливо повідомляти у ефірі, розповісти про ділянки фронту, відомі докладніше вам, зокрема Лиман-Кремінна, і, звісно, про найнапруженіші моменти там. На цьому напрямку зберігається критична ситуація, оскільки Росія не втрачає бажання прорвати тут лінію. Відповідно, обстріли йдуть цілодобово, САУ, танки, міномети, все працює, не дивлячись, що місцями там їхні пропагандисти заявляють про якісь там голоди, снарядні і так далі. Все в них добре, ще з чимось, снарядами, в них все прекрасно, в них тут є нормальні їхні запаси, вони їх систематично виробляють. На жаль, обстрілюють наші позиції, але дякуючи якраз піхоті, принагідно вчора був їхній день, тому кожного того хлопця, чоловіка, мужчину вітаю, тому що якраз дякуючи їм лінія від Кремінної і вгору до самого кордону України із Росією міцно стоїть, і вже, не знаю, напевно, що більше, ніж півроку ми там не втратили жодного населеного пункту. Ось, тобто ця важка і кропітка робота піхоти по сьогоднішній день зберігає населені пункти України. Ось, є проблеми, звичайно, із штурмовими операціями, тому що, звичайно, нам, бійцям ЗСУ, бійцям Легіону Свободи, які кожному українцю хочеться кожного дня просуватися вперед, зайняти нові території, ліси, обласні центри, села. Але наразі з цим є проблеми, що нові операції проводяться з нашої сторони, але розбиваються просто тисячі оцих орків, яких підвозять, мобілізовують і постійно перекривають лінію фронту. Пане Ігоре, трішечки проблемний звук, якщо раптом, можливо, який технічний такий момент, якщо раптом якийсь предмет або що трішки закриває мікрофон, я попрошу вас звільнити мікрофон вашого приладу, через який ми спілкуємося. І наступне запитання, чи можете ви роз'яснити, от власне, про який нюанс відмінності йдеться? Це суто кількість, це тип озброєння, це спосіб розміщення ворога за лінією фронту нинішньою, коли говорить Буданов, що для наступу немає можливості, але оборонятися росіяни ще можуть. От в чому відмінність? Скільки чого має бути, щоб можна було наступати, і скільки чого має бути і достатньо для того, щоб ефективно оборонятися? Відмінність є в втомленні, по-перше, їхнього особового складу, так? Тобто вже зневірення того, що вони це зможуть зробити за 3 дні, за 4, тобто моральне виснаження там величезне, постійне дезертирство, постійні бунти, так? Тобто потрібно їм постійно новим військам розповідати якісь казки про те, як вони швидко зможуть захопити Україну, а їм цього всього не виходить, так? Тому для атаки це дуже важливо, цей моральний дух і цей, але завдяки тому, що кількість їхня тут величезна, на нашому напрямку там зосереджено близько 80-100 тисяч якби орків, тому вони чисто фізично нас закидають своїми трупами, своїм м'ясом, і що якби унеможливлює якісне просування вперед. Плюс постійне довезення боєприпасів. З цим їх проблем немає. Ми зі своєї сторони систематично знищуємо як особовий склад, так і, звичайно, склади з боєприпасами завдяки там високоточним ракетам, які там надають міжнародні партнери. Так, це є, ця робота проводиться системно, якісно, але запаси російського озброєння величезні, тому наразі стоїмо на місці. А якийсь певний рух росіян, взагалі от ротація, переміщення в Донецькій області, я розумію, що в тій частині фронту це відбувається достатньо динамічно, і певні перекидання між Вугледаром, Бахмутом, Авдіївкою відбувалися, тобто вздовж фронту росіяни намагаються рухати свої війська. Важко тут, мабуть, однозначно стверджувати. Вочевидь, це не просто маневри, вочевидь, намагаються підсилювати певний напрямок і наймовірніше, дійсно, найбільше тиснути саме на Бахмут. Ви бачите от на вашій ділянці якісь такі зусилля, перекидання? І чи бачите ресурс? Чи можуть росіяни ще звідкись підтягнути
додаткові сили от на ваш напрямок? Чи є ризик такий? Ну, дивіться, оскільки ми якби є бійцями Легіону Свободи, ми з собою завжди спілкуємося, обмінюємося інформацією, як на нашому напрямку, так і на інших, ситуація досить подібна. Відбуваються систематичні ротації, так? Але не для того, щоб, там, умовно кажучи, покращити якісь умови життя своїх солдатів, а суто для того, щоб їм задурити голову, і тому, коли відбувається ротація, вони зразу йдуть в атаку, так? Вони нариваються на наші вогневі позиції, ми їх системно знищуємо, відповідно ці підрозділи виводяться, заводяться нові. І от таке пекельне коло для них відбувається. Стосовно нових сил, звичайно, що вони мають ресурс. Ну, тобто населення Росії, воно величезне, і мобілізація там проходить повним ходом. Тобто вони залучають постійно, плюс вони, на відмінно від наших збройних сил, не перебирають зеками, наркоманами і так далі. Тобто якщо збройні сили України – це еліта, це війська, до яких якби ставимося ми особисто і там всі керівники досить так дотично, тобто якісь психологічні тести, ми думаємо, кого брати в армію, відповідно, а кого відправляти на фронт і так далі, то там цього всього немає. Тобто там йдуть в одних рядах зеки, наркомани, прості люди робочі, яких там десь якби просто заставили виходити на фронт. Через те ми бачимо постійних там і здачу в полон, бачимо дезертирство, бачимо постійний кримінал на тимчасово окупованих територіях, який відбувається. І це якби не лише якісь мої слова чи припущення, це можна подивитися там в їхніх телеграм-каналах і в їхніх кримінальних репортажах. Пане Ігоре, і буквально останній момент. Що змінюється у тактиці ворога наразі? Чи змінюється щось? Чи більше авіації, чи використовують керовані бомби, чи щось змінюється в тактиці роботи артилерії, або що? Зауважу, що авіація наразі їхня працює досить щільно, тобто в них є достатня кількість літаків, використовують ФАТ-500, С-300, що дуже сильно нівечить та знищує інфраструктуру та населені пункти, так? Тобто частина сіл, в які ми зайшли і їх звільнили, ми, умовно кажучи, були там фактично цілі, то зараз через постійні бомбковрові бомбардування вони знищені. Далі навчилися використовувати багато дронів. Не знаю, якби немає офіційної, звичайно, підтвердження, чи вони йдуть з Китаю, їм кажуть в підтримку їх подарунок, але досить багато безпілотників їхніх зараз на нашому напрямку є. Тобто це ті самі мавіки, якими ми користуємося, так само і вони користуються. Ми бачимо багато цих китайських дронів в небі, тобто постачання звідкись є. Чи це вони комерційно закупляють, чи їм це офіційно допомагає Китай, ну це якби вже не моя компетенція, але якщо умовно кажучи, рік назад цього не було, то зараз якби вони вчаться в нас. Тобто, в принципі, українською армією захоплюється весь світ, але й ворог його активно вивчає нашу тактику. Відповідно, роботу з дронами переймають і використовують проти. Так само їхні реби, тобто радіолекційне пошкоджування роботи сторінків, пошкодження роботи дронів активно проходить. Оце, що появилося останнім часом, і з чим стикаємося і намагаємося це також якось ліквідувати.